І так, ми знаходимося в Савані, 5 квітня 2025 року. Я взагалі, коли сюди їхала, я уявляла, що Саванна – це велике місто. А на самом ділі це досить провінційне місто. Розташовано, мені здається, як моє враження, за виключенням центру, хоча і в центрі теж багато дерев, воно розташовано отак серед дерев. Мені взагалі все місто нагадує з дитинства лагерь відпочинку для дітей. Тому що так багато дерев і так багато серед дерев стоїть невеликих будинків, двоповерхових в основному. Одно-двоповерхові будинки. В центрі міста там більш високі будівлі, але теж багато таких усадьб двоповерхових. А ще в мене чешеться ліва рука, ладошка. Це до прибутку. Ну, раз вчора не змогли зіграти в лотерею, може сьогодні зіграємо. У нас вчора був просто казус. Ми зупинялись в 4 чи 5 місцях і всюди намагалися купити лотерею і зіграти. Так от, що цікаво, в першому місці ми відмітили циферки, і у нас вони не пройшли по комп'ютеру. Ми вирішили, це знак, не будемо. В другому місці не було лотереї на другій заправці. Люди йдуть в церкву. Дивіться, люди йдуть в церкву. Паркуються всі. Багато темношкірих. Мабуть, церква темношкіра. Ні, мені здається, що це весь похорон. Похорон, Боже мій, царство небесне. Охорона, мабуть, хтось важливий. Ну, просто поліція буде. Так? Ну, Що приїжджає охорона? хлопчик. Може, він хоче паркуватись. Да. Боже мій, царство небесне. Ой, шериф присутній, мабуть, хтось. Так от, місто, тут з приводу лотереї. В третьому місці ми зайшли на заправку, там було 2 столика, де можна заповнити цю заправку, лотерею. Один з них знаходився біля туалетів і запах. Один столик був. Біля туалетів не було карандашів. Карандаші були у нас в машині, ми вирішили не йти. Але ми були далеко. А машина стояла взагалі на заправці Тесловській, тому взагалі. От. Коротше, нам просто було не судьба. Дивіться, яке красиве місто. Ти їдь потихеньку, щоб я хоч щось могла зняти. Тут взагалі-то обмеження 25, тому що всі знімають. І коли ми приїхали, ми заселились в отель. Отель знаходиться в 10 хвилинах, 15 хвилинах їзди від центру міста. От в таких провінційних, ну як би сказати, в такому провінційному районі. Неправильно провінційному. Ну, коротше, в районі жилому. Все місто славиться оцим іспанським мохом, який порос з усіх сторін. На кожному дереві буквально. Ми буквально побули годинку в отелі і прийняли душ туди-сюди і поїхали в центр міста. Ми думали десь повечеряти. Ой. А повечеряти я роздрукувала цілий список. Ой, який фонтанчик. Роздрукувала цілий список, де нам які страви бажано спробувати, тому що тут кухня трошки, звичайно, відрізняється від нашої. Вон які будинки. Будинки, до речі, з огляду на те, що сюди фактично громадянська війна не дійшла в кінці 1700-х років, то тут багато будинків просто збереглося. Це якась промзонка маленька. Якісь будинки. Багато будинків збереглося з тих часів, уявляєте? Кінця 18 сторіччя. Це не самий багатий район, це бідний район, навіть так скажімо. Так, я читала, я не просто так кажу.
багатий район йде отуди, в ту сторону наоколо, туди, від порту і туди. От, а це звичайний район. Не бідний, але звичайний. Давай так скажімо. Але будинки просто шикардозні. І ми в кінці кінців в ресторанах не знайшли свободного місця. І тому ми пішли в звичайний, не аутентичний, а звичайний японський ресторан і просто знайшли для себе клад. Я думаю, кожного разу, коли ми будемо приїжджати сюди, ми будемо точно ходити в той ресторан. Там просто шикарна японська їжа. Готують просто ідеально. Ми були вражені. Приємно. А ще ми спробували саке нефільтроване. Ось ми вже заїхали, до речі, це центр міста. Уже ось-ось-ось. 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 Ось-ось. Наскільки я поки що бачу, дуже спокійне місто, дуже таке, як Вітя каже, місто на першій скорості в автомобілі. Якби ще не туристи, то взагалі було б хорошо. Я сказала, що мені взагалі такі будинки нагадують Чернігів. А Вітя наді мною сміявся. Ну, ж дерев'яні, оці оздоблені будинки зараз популярні в Чернігові. З того, що я бачу в інтернеті. Окей. Цей парк це то, де буде кінофестиваль. Тому тут все буде перекрито. Окей. Значить, ми можемо поїхати далі, десь припаркуватися і піти далі своїм маршрутом. Я, мабуть, думаю, що ми поїдемо туди, де ми були в центрі. Як ти Окей, і думаєш? звідти почнемо. Давай, супер. Окей. Да? У мене все одно Там круговий була рух. парковка. Нормально. Ну так, як. Да, прекрасно. Такі будинки. Я коли на це дивлюсь, і люди тут живуть. Вже хтось живе в таких класних будинках. Більшість тут і Хаська. B&B здаються. Хаська піщає. Красиво. Ну, і ще одна. Так класно спостерігати просто звичайне життя. А ще коли ми їхали назад, поки не забула, розкажу. Коли ми їхали назад, то це було вже після екскурсії об 11 годині. Дуже багато порогів прибрано. На порогах прям стоять лампи красиві, такі, як у нас в спальнях ставлять. Так, ну, такі ж лампи стояли, а ті лампи Тіфані, я бачила, стояли на порозі. І це так красиво. Крісла, столик, там 2 лампи стоять, і вони горять. Це так красиво. Просто. Будемо гуляти, я, звісно, познімаю місто трошки. Зараз це так, на всякий случай, вдруг я не познімаю, то так, щоб показати. Я тепер розумію маму, коли мама каже мені, не їдь швидко, не їдь швидко, я хоч щось роздивлюся, так і я оце. Барбосів досить багато. Ми вчора приїхали якраз в той час, коли їх гуляли. І зараз, мабуть, зранок їх всі гуляють. І ми вже вирішили, що, мабуть, ми з Маською сюди приїдемо теж. Тому що багато pet-friendly готелів і забігаловок на вулиці, тому це класно буде з Лакі погуляти тут. І погода поки що не дуже жарка абсолютно, але ж ще день попереду. Бачите, на деревах іспанський мох.
всі намагаються припаркуватись. Ось всі. Сижу. Крокер якийсь. Наче якийсь магазинчик. Це, мабуть, той самий, що ти казала, що там магазин великий чи щось. Можливо. Склад такий, як склад. Можливо. Я не то. Він мені вже перестав бути актуальним поки що. Я не впевнена, що ми в нього сходимо. То антикварний магазин, який зроблений там кафе, там який антикварний простір, такий я би назвала його. Я про нього вичитала в інтернеті. І... Боже, які красиві будинки. Я сподіваюся, що зараз. Там маленькі комнатушки будуть. Але жити в такому будинку це просто атмосфера, це Атмосфера, але коли ти, лягаєш спати і ногами впираєшся в стінку, а головою в іншу. Чого ти взяв, що там будуть такі комнатушки? О, дивись, український прапор висить. Довго ти не витримаєш. Український прапор. Якісь Прямо українці, видно. мабуть, живуть десь. З чого я взяв? Тому що це старі будинки. В старих будинках зазвичай не було тобі клозетів великих, не було тобі. Окей? Багато церков, досить уцерковлені Білка, люди. білка, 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 білка. Білка, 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 можливо, її не видно, але ось По вона. дорозі біжить. Ось вона, ось вона. Білка, білка, білка. Жалко, що нема Масі. Бо б з машини вистрибнув. Ось який будинок красивий під деревами. І тут кожен будинок, просто хочеться фотографувати, знімати. Ну, буквально кожен будинок. Ірочка, дякую тобі за камеру. Я все знімаю. Там мусорка. Так, там проїзду нема. Прикольно. Нам треба повернути туди кудись. Окей, one way, one way. О, Боже мій. Що ж, Окей. нам треба повернути туди кудись. Нема проїзду. Які двері красиві. При тому, з огляду на те, що місто в цілому направлено на туризм, будинки в досить непоганому стані, такі причосані, я б сказала. От. Причосані будинки. І ще вчора Вітя помітив, що тут на всіх будинках є труби, тому що у всіх будинках є камін і так далі, бо зимою тут досить холодно. Я думаю, тут у нас щось відбувається. Марафон якийсь. Субота, сьогодні субота. Які красиві двері. Така вона саванна. Саванна. Однозначно я не знаю чому. Можливо, коли ми були в Сент-Августіні, ми приїжджали в Сент-Августін, це буквально годину в нашу сторону ще. І коли ми були в Сент-Августіні, він мені так в душу не запав, як саванна зараз. Я зразу відчула, що це зовсім інше відчуття. Не можу зрозуміти чому. Можливо, тому що ми приїхали туди невчасно, було холодно. Марафон, біжать марафонці. Он. Да. Вон там біжать марафонці. І старий млад називається. Собаку повели красивого. Другого. Два.
Що мені ще подобається, з того, що я бачила поки що, дуже багато двортер'єрів, таких, ну, не як у нас маська, а просто змішаних якихось пород. Це значить, що їх беруть в шелтерах або просто всиновлюють десь. Чистокровних таких породистих собак не так багато. Ми бачили, у всякому разі. Більше таких звичайних, як наш Масінька. Тобто мені ця риса дуже подобається в американцях. Біжать, біжать, біжать. Ми вийшли з парковки. Вчора ми отут хотіли поїсти Сент-Неос. Нам дуже сподобався там, ну, можна сказати так, закусочно, бар, ресторанчик, міні-ресторанчик. Яка дівчинка красива стоїть. Так от, ми не змогли це зробити, тому що там треба бронювати столики. Отак зранку виглядає саванна. І я сподіваюся, що ми в цей прославлений... До речі, можна було зайти, але тільки в Rooftop бар, але там не подають всі ті страви, які ми хотіли. А зараз ми йдемо до однієї будівлі, яка зараз Вітя про неї розкаже. Ти дивись, там ще й туристів водять. Це Freemasons Hall. Тут збирається... Почекай секунду, це треба, щоб ти розказував сюди в мікрофончик. Тут збирається найстаріша, заснована Continuously Operated, постійно працююча ложа в западної полусфері. В западному полушарії. Ось ця ложа. Freemasons Hall. І вони продовжують збиратися до сих пір, працююча ложа. І вони зареєстровані в Конституції. Ложа номер 1 Джорджії. Solomon's Lodge номер 1 Free and Accepted Masons, founded February 21st, 1734. We are the oldest continuously operating English constituted lodge in the Western Hemisphere. Для україномовних скажи, будь ласка. Коротше, визнана Англією. Ложа Соломонів працюють під англійською конституцією, тобто під English Правом, англійським визнаним правом. з 21 лютого 1734 року. Уявляєте собі? Ось така будівля. Велика. Ну, це не все їм належить, я думаю. Ложа тільки оце, мабуть. Але красиво. І далі йдуть отакі, боже мій, це склади. Зараз покажу. Всі фотографують ложу. Тут багато місто неоднородного рельєфу і багато таких сходів, дуже крутезних таких. Вниз, вверх. Піду сфотографую відео. Що цікаво про цю будівлю. Раніше в цій будівлі була біржа, як це називається, котон, хлопкова біржа. Коротше, в Джорджії і в сусідніх провінціях вирощували хлопок. І його торгували на біржах раніше. І от тут відбувалися зділки, біржові зділки по хлопку. І ми бачимо напис, бачите? Savannah Cotton Exchange.
Білка, один хвіст торчить. Спустилась з дерева, подивиться, що в мусорці є. А, її годують, вона ручна. Годують красуню. Каже, дай печеньку, дай печеньку. Я вдома склала мапу, як подивити, як там пройти по місту. Боже, мене тут вся ця ще білка бігає, он риється. Одна попа стерчить, вириває корішки. Не знайшла нічого в мусорці, в смітнику, і тому вириває корішки і їсть. Бідненька моя, у нас нічого дати, ми нічого не брали з собою. Шукає щось поснідати. Ніколи не бачила, як білка вириває корішки. І так, міняємо, бо Ксюша любить горизонтальні відео. Ми зараз в савані. Мене вже запарило трошки, як Ксюша це пише, тихенько стоїть, все. То я вирішив трошки акшену додати. Так тобі мікрофон треба перевісити, екшен твій. Ми перевішуємо мікрофон, а він що, включений? Він Так. не включений. Він включений, то коли зелений там скакає на екрані, то він включений від. Ну перевішуй мені мікрофон. О, давай. Прекрасно. Блін, аби ще я вміла їх вішати, ці мікрофони. Там Окей. нажимаєш, і все. Все, все, висить. І так, Зелений повертай. скаче, значить мікрофон включений. Мікрофон пише. Мікрофон, да, пише мікрофон. Повертаємось трошки, зробимо пару шагів назад, щоб ми знову розказали, що тут у нас трапилось. Це Окей. стара біржа. Ти будеш розказувати? Ні, ти будеш розказувати. Окей. Коротше, приїхали ми сюди в савану вчора. Пошарились, вирішили, що треба ж поїсти щось. А поїсти, Ми були голодні, як сказати. ну давайте підемо поїмо. Коротше. Подивився я в гуглі, знайшов місце, де начебто непогана їжа є. Он воно там. Що ти хочеш? Нас хочу, так. Добре, дякую. Ото це місце. Називається Сант-Неус. Переходимо туди, такі, як два на повному прикиді. Кажемо, нам поїсти. Вони кажуть, а резерва є? Кажемо, резерви нема. Вони кажуть, ну так тоді гуляйте, можете на кришу туди сходити. Там у нас на криші бар є, але там в тому барі, ну так. Їжу не подають, там можна Ї- пити, але закус. Їжа не дуже. Окей? Тому з їжею трошки вийшов облом. Окей. Ну, ми знайшли місце суші поїсти. Дуже класне. Взяли пляшку собі нефільтрованого суші. Саке. Нефільтрованого саке, приговорили пляшку нефільтрованого саке і все класно. Потім поїхали додому, побродили там привидів, подивилися. Ксюшу привид за бочок поцяпав. О Боже, Вітя мене налякав. От, і все нормально. Коротше, приїхали додому. А сьогодні ще за- мужик класно. Діжинка розповідає про привиди в будинку, каже, що там жила, ну, наша екскурсовод розповідає, що в будинку жила жінка і було все так класно. Класно, може мене не знімати, а знімати навколишнє середовище. От. І тут мужик з того вікна підходить, виглядає. І чи Ксюша. це пес. «А-а-а!» Ну так, тому що я якраз Окей. знімала. Я знімала на камеру. Ладно, отам, бачите, там Пі стоїть таке Пі Public Parking. От туди ми парковка, там ми становимося. Сьогодні приїжджаємо на цю парковку, поснідали зранку, приїжджаємо на парковку. Я кажу, Ксюша, слушай, тут поряд є будинок, в якому існує
ложа масонська. Вона виходить Сама стара ложа, яка сама ще стара працює в західної напівсфері. в західному полушарії. Я не Ну, знаю, як. напівсфера, Так, напівкуля. не знаю, як сказати. Півсфера. Півглобуса. Окей. Коротше, в західній частині. В західній частині світу. Моя Ксюша білка така, ну ладно, пішли. Прострой туди маршрут. Ми спускаємося. Коротше, ото ви бачите, отам паркінг. От тут цей будинок. Я їй рукою тикаю, ось маршрут простроєний. Це масонська ложа тут знаходиться, а будинок сам коли 1886 року. Ложа заснована була в 1734-му, тобто вони збирались в якомусь іншому місці. Там зверху написано 1886 будинок. після треугольника верхнього. Да. А сам будинок це Savannah Cotton Exchange, тобто там, де хлопком торгували. Біржа Саванська. Більше, да. А потім виходимо, коротше, а отут десь. Вона сховалась. Ми вже зняли її багато разів. Коротше, Ксюша її потім вставить. Коротше, тут білка. Вона бігає, шукає щось в землі, знаходить і перепрятує. Бороться, іскати, знайти і перепрятати. Це девіз білки. Пишемо далі. Так, далі. Туди вниз, якщо спуститись, там порт буде. І з того порту. Коротше, де ми зараз стоїмо в савані, це. Біржа, коли відкривалась, закривалась, дзвонили. А, так, дзвонили в цей колокол. Ну це тільки Ксюші цікаво, що дзвонили в цей колокол. Бірга мені цікава, да, тому що біржа це зараз моє життя. Всім іншим це не дуже цікаво. Окей. А, коротше, там внизу, вон там спуски є туди, може підійдемо, подивимося. Там порт, воно нижче. А тут савана, воно вище. І виходить, що вся ця савана, вона построєна на Ти говори. другому поверсі, тобто під низом, під нами катакомби. І ці катакомби використовували, щоб товари розгружати, вигружати, ну і людей смаглити. А в старину як команду набирали собі капітани? Ти десь в барі трошки пересидів, трошки перебрав, тебе з бара тихенько в катакомби шмякс, з катакомб на корабль тихенько шмякс, і в тебе є вибір. Або тебе продають в рабство, або тебе скидують з корабля, або ти Становишся моряком. становишся моряком на 10 років. Окей? Прикольно. Ще. Ще шуршимо далі. Тобто це все це було пов'язане з портом, який тут був в савані. Там видно буде проход, я трошки засніму, є мостика, є, можна... Можна по мостику пройти. Пішли пройдемо. А, ти хочеш по цьому? Я думав, ти по-іншому хочеш. Ну окей, пройдемо. Зараз А ще підемо розкажи, про цьому. скільки парків в Савані? Савана у нас взагалі Яких парків? парків, тут 20 скількись парків в Савані. Це не 20 парки, то square. Парк. Squares. Площадей. Площади. Площади вони робили, щоб захищатися від англійців. Коли вони відділилися, вони казали, Берлін, нам треба тут захист мати. І тому робили ці площі, їх 22 штуки. От. Щоб можна було збирати війська на площі швидко, швиденько і захищатись від того, хто на них нападає. Ось такі мости, отут видно рівень, як перепади від рівня річки до рівня міста. Місто знаходиться якби на другому рівні на холмі. Бачите, які стіни підходять побудовані. Ні-ні. Який красень. Два красення. Sure. Тут є Ми мостик, повертаємо. на якому Ну, як і завжди, вішають. всюди вішають. І там порт. Ні, порт внизу був, а там якийсь савана центр. Коротше, оця річка, а наступна річка, Коротше, оце одна річка, паралельно Це одна їй річка. ще інша річка. там є більша річка. За більшою річкою це розділ границі між Джорджією і Південною Кароліною. Південна Кароліна. Хочеш кубанської кави? Я її не хочу, я не хочу. Це мене ту сторону. Я не розумію, це всі чекають кубанську каву? Чи Я думаю, це просто чекають на вход. ні? Ні, на вход. На вход кубанську каву? Ну так, да, щоб щось поїсти. Un cafecito cubano. Órale. І дуже багато цих яких там psychic reading. А що це таке? Ну ті, що тобі руки читають, таро розказують і тому Ну, подобне. тому що тут це місто,
Воно таке пов'язане туристи. з містикою. Да. Такі прикольні. Іди сюди, покажи. Як балки стоять старі, дерев'яні балки. На них бетонний мост поклали. Тримай. Ти І мені? дивись, куди знімаєш. Що знімаєш? Розказуйте, що знімаєш. Ладно. Бачите, як я? Там каже, закришинено все. Окей. Оця херня, що на деревах, вона називається іспанський мох. Майже як іспанський стид, але мох. Окей. Тут народ платить за парковку. Тут якийсь фестиваль, I wish I had you. Якась фігня. Хочу, щоб ти був зі мною. Мій. Я хочу. Цікаво, де тут паркуватися? Чи тут стоїть? Ну ось оці машини. А, так. Теж паркуєш. Це для цих машин. Коротше, тут мостики. Ну так, да, все ж, тому що туди все вниз, нижче, а тут все наверх вище, і тому така фігня. Ну, там сміття, там кухня, там ще щось. Ой, блін, зараз і щось, як шашлик готовлять таке. Смачне жарять зарази. От, ну ми поїли. Ксюша. Вона все одно знімає на мене. Боже, ми входимо в будівлі, дивись, як зроблено. Нормально зроблені входи. Мостик. З мостика входиш в будівлю. Ксюша, вон твоє місце улюблене. Savannah Shell Shop. А от. Ну там річка, коротше, там якийсь острів, тому подобне. Там місто на двох берегах розташоване, так? Ну там якийсь у них convention center, щось там таке. Да, отут зараз спустимось. На сходах написано на свій риск. Ой, документи я включила так. Окей. І так, що у нас тепер? Тепер ми гуляли, а ми ж пішли за ракушками. Ксюша, Вітя побачив на дурну свою голову магазин з ракушками. Як будете, я взагалі його не помітила. Сказав Ксюші про це, Ксюша сказала а і помчались вниз. Бігом, через 3 ступеньки перепригуючи. А це що у нас? D Company, 10-та, Infantry батальйон. Корейська війна. П'ятеро загиблі. А всі, хто тут імена, вони були поранені. Ну що цікаво, що вони брали участь в цьому? Корейська війна. Шут. А, ну так. Да. Ні, я зрозуміла. Корейська. Мені почулося інше. Це саме з Савани. Да. Цей був Kill in Action, убитий, KIA. 5 Kill in Action. Остальні поранені. Це значить загинув в бою. Да. От. Що побіжали за ракушками, Ксюша, я ж кажу, вона просто треба було зняти, як вона біжала. Та Ну, через ладно. 3 ступеньки перепригувала. Він неправду каже, просто йшла. Кому ви повірите, мені чи їй? Якщо це касається ракушок. От. Купила ракушок собі. Там був собаця. Джоджо. Дівчинка, вісла. Всі її по головці гладять, ушки мацають. Ксюша сразу у пузика чух-чух-чух. Вісла просто лапу підняла, така ти-дин! Я тут щаслива, мені пузо чухають. І від Ксюші не відходила. Я думаю, треба шукати пішохідний перехід. Треба. Ну, він там далеко. Люди сидять біля кафе, щоб зайти поснідати. Ага.
От. Це ми часом зараз в якийсь там музей. Так, бачите. Построєно для Пол Хемільтон Вільямс, Historic Savannah Foundation. 1791-94. Це вам не хухри-мухри. А Historic Savannah Foundation. І старий, трошки занедбаний будинок. Він просто на ремонті. Пахне піпець. Фу. Красиво чи ні? Ой, ні, до нас. Пахне Вчора дід сказала, піпець. у нас є отруйні рослини, будь ласка. Та Оріандр це не настільки отруйно. Ну, мабуть, є інші якісь. І вона казала, будь ласка, не цапайте, не лізьте до рослин. Ну, ще один паркінг тут. Люди відпочивають. Привіди сплять, люди Ось відпочивають. тут теж немає цього мха. Є інші паразити на деревах. а мха немає. Ну, тож Ксюша розказує сказки для туристів. Красиві птахи. Ну правильно, я що? Знаєш, Ну, вона багато дала якихось історичних даних, там, які ну просто треба взяти екскурсовода для того, щоб в цілому окунутися. Вона ж не тільки розказувала про привід. там сідаємо, щоб дорогу простроїти. Які красавці чешуть. Я це їду до них. Багато людей там. Я думаю, і подорожують багато, і живуть багато. По одному маршруту так поплова. Ти можеш зайти і вийти де хочеш. Конгрес Стріт, вулиця Конгресу. Окей. Кольори красиві, якось все так спокійно. В общем, Ксюша Савана зайшла, Зайшла страшно. Ксюша балдіє. Мрію привезти сюди і маму, Лірочку, Ігоря, Саньку. Всіх. Всіх. Ну, першою жертвою, мабуть, паде Вадим і Таня з хлопцями. Сумніваюся. Тому що вони збаловані такими місцями. Для них буде цікаво Діснейленд О, вони дорослі, куди Діснейленд? малим. Вони дорослі, Вік. Universal. Ксюша, ти що, прикалуєшся? Мені цікаво було б. Музей десь отам. Нам важливо просто пройти від точки до точки. Drugs. Беррі Хаус. Майор Джон Беррін. 60 по 15. Йому було скільки? 55 років. Прожив. Revolutionary War Officer, офицер революции, который служил в Валли Форж и бился в битве Монмаут. Коротше, Родом це із його Нью-Джерсі. Перебрався в Джорджію, коли йому було 15 років. Да, і написано, що зараз це приватна власність не ходить. Далі йдемо до Columbia Square. Ми там, по-моєму, були, кстати, не пам'ятаю. Може і були, може і не були. Так. Enters through Museum Shop at Broughton Street. Пожалуйста, заходіть тудою. Там музей. Ну, такі. Вони всі маленькі від тут. Тут саме місто за музей. Davenport House Museum. Це, мабуть. Не знаю. Купайте тікет там, мабуть, а тут заходьте. Там музей, там просто лавка.
Ну такі у нас оця мені штука, нагадує в Чернігів, в Коцюбинську чи якась вулиця була. Як підвал йти до проспекту. Там теж такі от були будівлі. Да, для Ксюші савана це просто Чернігів. От вони виглядають тож. Ні, багато речей, які мені нагадують якось тонко. Ось Коламбія Сквер. Да, ось Коламбія Сквер. Вчора, до речі, тут були. Це Devonport House Museum. Не знаю, що це за музей, якийсь музей. Коротше, почитай. Спитайте. Ксюш, ну ти ж дивилась. Так, так я не пам'ятаю, ти що, я там 13 точок на... Orange cats we know share a collective brain cell with all other orange cats. I don't think the brain cell's gotten back to this cat. Got it. And so the cat's just like, I'm just gonna do my thing. The cat just doesn't know it's dead. Yeah. I was thinking more that, having put cats into the carrier, maybe just death. Yeah. It's like, no, fine, you stay, we're good. This is just That's another really good theory. Yeah. Now, that's the really famous ghost here. But there is another ghost here that I have a personal theory. Коротше, повсюди розказують про привидів. У всіх в них є personal interaction з привидами, всі вони тут з привидами знайомі, у всіх щонайменше 3 друга привида. І мінімум, коротше, щоб тобі стати гайдом по привидам, тобі треба мати, з того, що я зрозумів, 3 чи 4 друга привиди і 1 суботильник привид. Інакше тебе просто не беруть в гайди для привидів. Окей. Цей Devonport House, з того, що я зрозумів, це просто якийсь там будинок того часу, і от вони його вважають, що він просто супер-пупер. Як на мене, він просто квадратний кирпич з вікнами. Цей набагато красивіший. Але всі вони в приватній власності. Окей. І тут бачиш, ще нікого тож не вбили з цих з невинних душ, тому що мха теж нема іспанського моху. Окей. Вчора нам скажи, що ти цю історію. Коротше, вчора розказували сказку про те, що там на одній прасі, на Мадісон Сквер, чи на якійсь, не пам'ятаю, на якійсь з цих прас, що там, де їх вішали людей, тут там тюрма напротив була, їх вішали. І що, коротше, тільки на тому місці на деревах не росте іспанський мох. І не росте, тому що у індійців була така традиція, повір'я, що іспанський мох не росте на місцях, де померли люди, які невинні душі загинули. Була пролита кров невинних душей. Невинних людей. Окей. Ось сюди? Ось сюди, далі не знаю, зараз подивлюсь. Після твого Columbia Square. Colonial Park Cemetery. Одну туди і потім туди. Ось такі красиві коні. Хороші коники. Лошадки. Старі назви вулиць. Була Конгрес, вулиця Конгресу, вулиця Президента. Kehoe House. О, там у них пчоли заселились. Де? Вон, в углу. Тут не через камеру дивися. Бачу, там, так. Я думаю, вони в стінці у них там. То буде геморой людям. Але У них всюди є бейсмент у будинках, тому що я думаю, ну, по-перше, щоб
тепло зберігати. А по-друге, вони не у Флориді. Так, нема так близько Води. води. Це той же будинок, той і той. Але дверки дуже маленькі. Там ще й ліфт написано в бейсменті. Елевейтор. Дворик не дуже маленький, дворика просто нема. У нас бекярд більше, ніж тут дворик. Це знімає, здається, в оренду по замку бачу. Тут теж якийсь музей, тут починалась наша екскурсія. А отам кладовисько. Кладовище. Кладовище. Кладовисько. Давай сходимо на кладовище. Ну, от. Що ще такого? Тут починалась наша екскурсія про тих самих привидів. Таємні привід. Ага. 1790 це готель і там ресторанчик у них, такий можливий варіант, але щось він мені не дуже сподобався по фото, по меню. І тому ми вирішили, що ми це я, Віктор. Ми, мабуть, почапаємо в інший якийсь ресторанчик. Окей. Йорк-стріт і Лінкольн-стріт. Якесь дерево. Ні, це не пахне, бо воно вже засохло. Я думаю, це ото, що спереду. Але це пахне дивно. І так, сонечко, там будиночок продається недалеко тут, окей? Ну, всього-навсього 1,7 з копійками мільйонів. Окей. Тут буде 3,7. 5 бедрума, 5 басрума, 656 square feet. На оцій вулиці направо з видом на кладовисько. Цих сусідами. З тихими сусідами. Розкажи історію. Ну що, про Буенос-Айрес? Приїжджаємо з Ксюшею в Буенос-Айрес. Селимось там біля Реколети. Реколета – це район і відповідно кладовище. І коли робимо чекін, я кажу, дівчинка, будь ласка, можна нам якусь кімнатку, щоб тихенько було, тому що ми іншого разу були. І там було дуже шумно. Вона каже, немає питань. Заселились в кімнату наступного ранку. Приходимо до віконця, відкриваємо віконце і бачимо, що видно кладовисько. І ось ми зайшли на кладовище. З 8 ранку до 8 вечора. Але що класно, що можна гуляти з собаками. Я в шоці. Але собак, будь ласка, тримайте на поводку. Так. Для нас це ідеальна локація для прогулки з Масією. Тут, то, що вона казала, що закопали близько 700. Розкажи конкретно на відео це. О. Ну, коротше, теоретично тут хоронили всіх, хто, зі слов нашого гіда вчора, тут хоронили тих, хто під час
епідемії жовтої лихорадки. І коли вони почали перевіряти, які люди тут, хто тут захований, то знайшли 666, страшне число тіл, захованих отут. І щоб написати тут, то це історичний їхній музей, вони написали, що близько 700 людей заховано. Окей? Розкажи, як ховали людей часто. Коротше, про цю історію цікаву, про жовту лихорадку, як всюди. Під це час було. жовтої лихорадки люди думали, що тобто, жовта лихорадка приноситься комарами. Люди думали, що це було чи воздухом, чи по воздуху, чи що. Тому доктора не особо близько підходили до людей. А у жовтої лихорадки є така мулька, що людина під кінець, перед тим, як помирати, ну, якщо вже хворіє, впадає в таку, наче, ну, майже як кому. Тому доктор підходив, дивився і казав, схоже, що вже помер. І вони його в склеп, якщо це багата сім'я, в сімейний склеп. А потім, коли через пару років питаються когось нового в склеп покласти, бачать, що там, Людина в нестандартній позі лежить. Вона була жива. людина шкреблась, вибиралась, питалась вибратися зі склепу. І тому в багатьох склепах раніше, коли людину ховали, до ноги чи до руки прив'язували ніточку до колокольчика, який Яка був виходив на вулицю. за пределами склепа був. Глянь, як зроблено. Какашки. Наступаєш, викидаєш. Я б це думала, і там теж так зроблено. Думала, що це. Окей. Окей. І тоді людина, якщо очухувалась, Ну так, да, починала і вночі, і в день стояли навкруги люди. кладовища, Люди стояли, дивились, слухали цей дзвін колокольчиків, якщо є. Окей. і десь 15% тільки людей з усіх, які були захоронені. Ну, це вони estimate, о тому, що... Розрахунок такий. Да. Ну, тому що якщо ти чув, що десь колокольчик зазвонить, тобі ж вночі треба було знайти, з якого конкретно склепу він дзвонить, і виковиряти звідти людину, і достати, і подивитися, і тому подобне. І не завжди це здавалося, тому Здавалося. вдавалося. Тому можливо, що багатько людей було під час жовтої лихорадки поховані живими. 1836 року. Народився в 30-му, помер в 36-му. 1800. Да. Народився в 12-му, помер в 14-му. 1800 знову ж таки. Да, ну, звісно. Тут 1845 було 65 років. А всього на цьому кладовищі поховано, предполагають, десь біля 10 тисяч людей. Да. І територія кладовища, яка є зараз, це не та територія, яка була тоді. Фактично, ці будинки, які поряд, вулиці, вони часто побудовані саме на місцях кладовища. Коротше, кладовище було трошки виходило туди. А коли вони почали будувати ті будинки, отам, що отам от стоять, отам їх там. Вони сказали хазяїнам цих будинків, ну що, у вас є вибір. Ми можемо викопати всіх цих шибеників, які тут закопані. Але це ж буде коштувати гроші, щоб ми вам тут построїли дорогу і розділили вас від кладовища. Або можемо просто поверху дорогу пустити. Народ сказав, ну, пускай поверху, що там їх викапувати, хай собі лежать. Навіщо їх безпокоїти? Не турбуйте їх, хай вони лежать потихеньку собі далі відпочивають. Окей? Куди ми далі? Та туди вийти треба ж. Окей. Що ще цікаве про кладовище розповідали? Розкажи. Та нічого, все те ж саме. Тут Як... савана побудована вся на костях. Тому Ну що так, тут то бої були, то пожежі, то жовта лихорадка, то ще щось. І дуже часто не хоронили, прям, якщо тисячі людей погибало,
То їх ховали просто братськими могилами, там, де Катедраль сквери Базіліка. зараз. Дуже спокійне місце. І в Америці кладовища, особливо які вже старі, Туди. вони не зведені так, культ такого, як кладовище. Це місце, де потім гуляють люди з собачками, де люди зранку можуть бігати, якщо це тіньок. Часто в Америці таке можна зустріти. Тобто тут сота частина тільки збережена оцих пам'ятничків, а все інше ж просто люди, трішки 10 тисяч людей. Білка, там білка пригає. Все інше люди просто заховані. Не збереглося ж нічого вже. Ну, тому що, по-перше, надгроб'я раніше ставили кам'яне надгроб'я, коштувало дуже багато грошей. І ставили тільки Максимум ставили дерев'яні. Дерев'яні згнівали. І це було для тих, в кого були гроші. А так ставили 2 крестика і все, господи. Ну, 2 палички крестиком збили на цвяшок і все. Ось вам і всі. А вон там видно вдалиці базіліку. Ми Да, зараз це до неї туди і йдемо, ми вона, до речі, чапаємо. на реконструкції. Нам не щастить щось з базіліками саме. Який красень чеше. Кладовище. До речі, отака статуя, де дівчинка і монашка моляться, це біля базіліки. І там є коробочки, пішли покажемо. З коробочки можете витягнути ленточку, зав'язати і сказати, що ви помолились за щось. І вони кажуть, за що помолились. Sisters of Mercy, сестри милосердя. Сестри появились в Саванні в 1845 року. Зробили конвент Сан-Вінсента ді Пол і Сан-Вінсент Академі. Частну школу для дівчат. Окей. Церква Святого Іоанна Крестителя. Був Іоанн Богослов, був Іоанн Креститель. No touring, worship and progress. Okay. Зараз іде молитва. Іде міса зараз. Глянь, який красень. Дівчинка. Така крута дівчуля. Такі рісниці в неї залишені. А, це ж тут свадьба у А цих в них в буде. неділю свадьба. В неділю. Розкажи, що ми вчора приєдналися до групи, вся група була. Go, Queen, go. Іди, королева, іди. Надпис. Розкажи про групу, з якою ми вчора ходили на екскурсію. У людей тут bachelor party і потім буде весілля. Як Десь, це називається а. bachelor party? Передвесільна вечірка. Дівчинку наречену звали Надя. Надя. А родичі в неї з Канади є. Вони приїхали з Канади, теж були на цій екскурсії. І
них невістка з України. Щось воняє. А це, мабуть, для кінценера у когось. Да. Що таке? Кінценера. А що таке кінці? 15 років. Тут традиція серед латиносів, коли 15 років виповняється дівчинці. Окей? Вони роблять або подорож якусь велику, або такий, її там наряджають в принцесу, таке всі, весь такий івент. Окей? Дівчинці виповнилось 15 років, і вони роблять на це, ж кажу, такий пишний івент. Це Да. Це і в Бразилії є, і в більшості латиноамериканських стран таке заведено. Так, далі ти хочеш, щоб я подивився, куди нам далі. Базиліку ми пройшли. Прямо туди. Але можна зробити ще одну річ. Можна пошуршати. Листиками пошуршати. Ти коли останній раз шуршала листик? Бо у нас тільки пальмами можна пошуршати. У нас такого немає такого. Ендрю Лоу Хаус якийсь. Юридична дім. National Register, який дім? Який юридичний? Звідки це взяла? Що він юридичний? Ендрю Лоу це був прізвище ім'я? Да. Historic Preservation Award. Okay. Abercorn Street. Give me a second. Пішли, отак сходимо, а потім повернемось через 2 вулиці туди, там де макет. Там ще одна ложа є. Сходимо, пробачимось. Як оця рослина називається? Магнолія, так? Магнолія це зазвичай, да. У них Вагабунда. величезні такі, у нас маленькі. Ти пам'ятаєш, які були в Бразилії? В Бразилії, так, вони величезні. Ще більше, ніж це було таке. А в Майамі у нас. А це Ну, що я іспанським думаю. мохом загублене майже дерево. Що розказують, що він нічого не тягне з дерева, тягне, він його в ноль. Окей. До речі, у нас цей іспанський мох прямо на наших деревах напроти нашого будинку. Я зрізаю їх. І у нас ще люблять в іспанський мох посадити орхідеї. Нам. Це ж нерозумно, тому що він з орхідеї теж витягує все. Ну, орхідея теж паразит, тому я думаю, там виходить Один на один. Museum Store. Це якийсь музей ще. І тільки зацвітати будуть дерева. Окей. Which is, I was like, there's no way we have like a male. Andrew Low House Museum. Like, I thought we're coming straight down. Які красотки стоять. Зірки.
341 Моу Стріт. Ні, я думаю, ні. Тому що ми не доходили до суду. Скільки цих скверів. 22 штуки. До речі, це Саванський коледж мистецтва і дизайну. Art and Design, да. Це щось таке, грифон. Оу. It was. Very. I want to read more that it's been, Бачиш? Так, бачу. Okay. Це Scottish Rite Temple. Масонська ложа. А, наш шотландський Така вистав. красота. Савані Scottish Rite Temple. Ой, яка... Why can't? I can! Так, познімай, а я її потюкаю. Боже, яка красива будівля. Це Scottish Rite Temple тут такий в Савані. А ми думали, найкрасивіше у нас в Майамі, так? Ні, ми не думали. Я думала. А ні, ми тут були на цей Madison Я Square. ж сказала, що ми були. Я зараз звідси зніму. Тобто, якби ми жили в Савані, Вітя входив в одну з цих лож. Скоріш за все, в цю. Тому що він Scottish Rite. Soup, salad, breakfast, lunch, tea, coffee, pastries, desserts. Цікаво, наших нема нікого. Ой, Боже мой, ще одна зьо посидіть. Зачинені вони. Members and invited guests. Да. Основано в 13-му році, в 1913. Засновано в 1913 році. Анна Лус, 5913. Ну, зачинене. Я думаю, як завжди, вход через задній двір, знаєш. Ага. Передній двір ми не завжди залишаємо. Да, такий у них Scottish Rite гарний. Куди? Ну, в наших планах потім пару кварталів і туди повертати. Ні, то просто туристи. Там ось куча українських.
Штати, Америка, Англія і Скотланд. So this is Jones Street. It is the prettiest street in Savannah that's not on the water. It is where all Америка, Англія, Україна, а там Україна і Скотланд. Шотландці. Можливо, хтось живе? Не знаю, Але як красиво зроблені входи. але прапори висять. Дуже похоже на те, що це Residential Area. Ну, похоже, схоже. Жила територія. А може просто підтримують Бурдік, Корбет, Білтик. Джинджер, Васкес. Що це за будинок? Не знаю. Входи. Ми зараз обійдемо. Antiques Taylor Art Gallery. А які? Квіточок. Бачиш? Колокольчики які. Красиво. Боже, яке красиве місто. Обережно. Прикольно, каже, заряд акумулятора 10%. Це якого акумулятора? Не знаю. І фонарі, які горять на газу, Так. як раніше було. І канадські клени. Такі клени я бачила, ми бачили з Ірою в Південній Кореї. Оце ці клени. Маленькі. Да. Короче, якщо у нас закінчиться заряд батареї, то ми будемо просто ходити фотографувати. Вітер чекає цього моменту. Та ну, навпаки, клас. Ой, знов біл. І знов щось буде рити, шукати. Ну, так, що ж. Пуласки. Монумент. І як я хочу привезти сюди маму. Нема питань, я вам віддам машину, їдьте собі. Правильно? 9 жовтня 1779 року. Казімір Пулаский. Щось цей Казімір зробив. Собака. Муха прилетіла, пристав муха. Є ще якась базіліка чи церква. Церква. Великий польський патріот. Казімір Пулаский. Значить, якого поставили цей монумент. Його half in a mile north of this spot. Розкажи.
Коротше, коли французи і американці захищались від англійців в савані, його тут смертельно поранили. Ти бачиш, вони Hold your shoulders. Yeah. You ready? Even private schools aren't normally set. Окей? You gotta help me out here. All right, ready? Нам туди, Ксюш. Туди. You're like over. There we go. Make sure you go right. а далі щось інше. Не знаю. О. Це это. Иудаизм. Окей. Реформированный иудаизм. Миква Ізраїль. Ксюша буде знімати, Вітя буде співати, я зрозумів. І так, що у нас було до сьогоднішнього моменту? Ой, лапки мої лапки. Коротше, ми... Заспівав лапки мої лапки. Та не треба було кросовки одягти, я одів ці шлюпки. Ой. От і не. Ну, не подумав. Окей? Не подумав. А чому ми стоїмо? Пішли. Коротше, Красиво. зірки. Ми з'їздили в Південну Кароліну. Якийсь Олександра гіфт-шоп. Так як написано Олександра, мабуть, москалька. Так, як українка була Олександр. Да. Красиво будівля. Bank of America. No, Savannah College of Art and Design. Ну це ж туди, мабуть, хотіла ця. Перл. Да. І це от будинок, що ми приїжджали з КАД, було написано SCAD, Savannah College of Art and Design. Пішли. Ну, вони дають проїхати нам. Ой. Такий весь College of Art і дизайну. Іскусство, мистецтво і дизайн. Наша улюблена парковка була забита, то прийшлось трошки покататися, поїздити. А от. А зараз підемо в ойстер-бар, жувати ойстери. Зараз трошки пошаримося, потім підемо, бо в нас ще є півгодини до того часу, на який у нас резерва. До речі, сюди ми підемо. Да, отуди ми підемо. Сан-Ніо. Туди, де ми не змогли потрапити вчора. У нас попитано на двічі, які двері були. Моцні двері. Цікаво, білка всі горіхи вже переховала. Давай прогуляємося. В ту сторону ходимо, а підемо сюди. Так. Йдемо туди. Хлопчик слухає металику в машині і так добре на вулицю віддає. Ми поїдемо по цій чи по тій дорозі? Як ви хочете? Ну, поки тут червоний, можемо туди пойти. Тут всюди квітнуть квіти. Мені це дуже нагадує Ну, весна, Бразилію. сонечко, весна. Ми ж приїхали. В якому місяці? Квітні.
Що має бути в квітні? Так. Багато красивих дівчат ходить. В таких сапогах, що піпець. Мені подобається дуже стильно виглядає. Interesting. Пивнушка. Так, а це у нас що? US Custom House. Таможня? Таможня дає добро. Правильно, якщо є порт, Що є порт, має бути таможня. красиво буде. 14-15. Хочеш на ту сторону чи підемо по цій? З цієї сторони мені кажуть, видно Добре. Сіті Холл, городський совет. совет. Міська рада. Міська рада. Міська рада. Ой. Ну, цих дівчат ми вже зустрічали трьох. У них написано на футболках Alcohol Inside. Contains alcohol. І 3 чоловіка за ними йдуть inside. Три подружки. Да. Тут був десь цей Навал музеум, що Ксюша казала, десь там стоїть. Home of the pickle shot. Spicy pickle shot. Churchill, British pub. Всі фотографуються біля Чорчилля. Такий хлопчик стоїть. Мабуть, це центральна вулиця. Це одна з, там інша. Окей. Я думаю, нам треба тут десь повернути і потихеньку повертати обратно, щоб ми. Ну просто зараз 7:20, поки ми так пройдемось, я думаю, ми якраз будемо десь там. Стейкхаус. І тут фул паркінг. Короче. В суботу ввечері, якщо вам потрібно паркуватися десь, ви можете зробити онлайн-букінг Не у всіх, в в всіх деяких там. паркінгах, але у багатьох є. Онлайн-букінг, тоді ви приїдете і відкриєте своїм талончиком і заїдете. Тому що всі паркінги закриті. Так. В'язочку. Їх дофіга, але вони всі забиті. Чи ні сун? От. Отам далі проїжджає парк. Вони крутять велосипедом педалі і за рахунок того їдуть. Популярного молоді.
А я кручу, кручу, педалі кручу. Ну от, що ще такого? На прасу. Ксюша хоче на прасу. Я так полагаю, що можна тут, звісно, ловити. Я думаю, ми вже були на більшості прас тут. Ну, 22 ми точно не обійшли. Дві не обійшли, але центральні, я думаю, обійшли вже усі. Хтось щось ругається, каже, що там твориться, там таке твориться. Ось ми зараз класно поспілкувалися. Круїзбанк. От. Тут все, що гуляють, всяких привидів водять. Там бомжики лазять. Ті, хто шукають привидів. Да, ті, хто шукають привидів. От. Зараз у нас 7:20. Куди ти тепер? Тепер сюди. Які красиві рослини тут ростуть. Різняється рослинність дуже сильно від Майамі. Аж пахне щось, мабуть, ці лопушки такі. Щось пахне так, дує вітер і щось пахне. Ні, що бомжи воняють. І травмушкою пахне. Вже воняє. Мабуть, пахне, воняє це різні речі. Відносно. Їх тут вон толпа збирається на цій прасі, вони тут всі тусуються на цій прасі. Знімати їх не треба, але ми сюди. А там, що то таке у нас? А, то це коледж дизайну. А, ну то City Hall. Ми там були, да. А це щось якась інша. Johnson Square Business Center. Якийсь бізнес-центр. Вообще они нас должны пропускать. Идешь по переходу, а не як лаки. Я як лаки, це точно. No public restrooms. Нема. Public restroom. Це Bank of America з іншого боку. Тут написано private property, йдіть нафіг звідси, не хрен тут лазить. Happy birthday, Carol. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. З усіх боків. Bank of America такий весь. Скільки мармуру потратили, щоб зробити таку гарну красиву. Робилося багато років тому. Що ж зробиш? Вони вирізали. І ось тут мармурова стіна. Gallery City.
Зараз 7:27, у нас на 7:45. Можемо піти туди. Чи що? Чи можемо пройти ще кружок зробити? Тут ми вже ходили, ну там є вихід на трасу. Да, ходять дівчата. Щось ти починаєш заглядатись на дівчат. Дивіться. Дуже часто. Ну, то що вони красивіше виглядають, ніж хлопці інколи. Не завжди, але часто. Ой, Йдемо якимись задворками. На наступну площу. да. Площі до площі пару кварталів, якщо один квартал. Я цю ялинку пам'ятаю на путі. Ми приїжджали, це тут. З All Pink щось там. Хлопчик грає, мужичок грає на саксофоні. Хочеш пойти? На... Не? Ну, в мене є, не переживай. Там я багавкою. Ой, чого ти граєш? Чого ти дудиш отут? Я тобі підпою. Мужичок на саксофоні грав, як Вадим колись розказував, коли Вадим вчився в семінарії. У них там в семінарії вчився хлопець, який до цього якийсь час пожив в Штатах, і саксофоніст теж. Ну і Вадим каже, слухай, ну, що ти там не залишився, там не... Ні, да, сюди просто. Той каже, Вадим, ти просто не розумієш. То, що у нас вважається класний саксофоніст, там любой на вулиці, хто грає в саксофон, його переплюне в 10 разів. Ти просто не розумієш, наскільки це різниця. Да, газова ця. Давай я тобі зніму, я ж трошки повище, правильно? Ось така газова піпочка.
Газова лампочка, як в старину. Тут багато таких, скажи. Да, тут не то, щоб багато, але є. Багато в моєму розумінні це коли ти їх бачиш постійно. Тут вони є. Вони є на будинках деяких, вон там на будинках, там на будинках, там. Але я б не сказав, що це так. По вулиці гуляють, підходять американці. Да. Південних штатів в основному. Діти в усьому світі однакові. Зараз 7:35, я думаю, ми можемо потихеньку. Повсти туди. Йдемо? Ксюша? Окей. Ну, тоді, мабуть, тушить світло. І так, продовжуємо нашу подорож. Ні, продовжуємо наш вечір. Уже Продовжуємо язик наш заплітається. вечір, подорож по селу містечку Майамі. Не треба називати це селом, це досить красиве місто. Містечко Савана. Оказав, а тільки що говорився по містечку Майамі. Да. Ну, буває, що ж зробиш. Бутилочка вина нагнутого вже дається. Ми з Ксюшею смачно поїли устриць, випили пляшку вина південноафриканського Чинін Бланк. З'їли 1,5 дюжини устриць. І... Ой, який мішка класний. Великий жах. Просто біомішка. Біл ведмедик. А тут череп Леонардо. Ти що, по іменах все пам'ятаєш? А? Черепашок ніндзях по іменах пам'ятаєш? Да, Леонардо, Мікеланджело, О, Господи. Донателло. Їх 4 було. Окей, повертаємося до нашої вечері, давай. Окей, ми поїли Отже, смачно. по-перше, давай так. Ми не зачекінули, тому я хочу, щоб ми назвали назву ресторану. Сан... Зараз Чекінься, скажу. будь ласка, прямо зараз. Та ну, Просто чекін. Ти чекінишся. Сан Ное. Сан Ное. Святой Ное. Окей. Це таке устричне місце, рибне. Вони ловлять рибку, ну, беруть рибку. Нещодавно пойману свіжу. Свіжу. Свіженькі устриці були з Вірджинії. Looks nice, looks nice. I already have a bottle of, half a bottle of wine and half a dozen of oysters. But, Це те, що у них тут дуже традиційні раки, лобстери. Боже, ми повинні приїхати сюди і знову тут прийти ще сюди це місце. І так, ми взяли бутилочку білого вина. One hiding in their luggage, the other beneath their bed. Ми взяли бутилочку білого вина. Вина взяли. Спочатку спробувати 6 півдюжини устриць. Вона нам принесла, у них були 2 типів устриць, вона нам принесла 3,3. Ми взяли ще брі з розмарі і з Як вона називається? абрикоси, сухі абрикоси. З сухими абрикосами. Там наша стоянка. Якщо хочеш, ми можемо кружок нарізати. Окей, давай нарізаємо. Ще не все розказали. З курагою. Окей. Красиві люди ходять. Зірки. З курагою, з
кремом, таким з розмарином. Да, ти тут була і знімала. Коротше, сир був на троєчку, навіть четвірку Сир я би не так собі, поставила. ми вже їли краще, набагато краще. Але, в принципі, ні, навіть не на тройку, на четвірку він був. Нормально. Нормально. Але устриці були бомбічні. Ой, чекай, Устриці були смачні. Тому смачні. після цього ми взяли ще дюжину устриць собі. От. А тут наше суші місце. Так, а наше суше місце, ми точно сюди ще повернемося і Колись. взагалі, да, ну не зараз. Не зараз. Це дуже класне місце просто. Всі, як хто буде, заходьте. Суші Хана супер. Просто супер. Нефільтроване саке просто супер. Окей. До цього ми були все життя зафільтроване. Фільтроване. Свинка, випивка. Рум. І так, ми повечеряли. Повечеряли, потім пішли шукати свою машину. Машину знайшли, а зараз просто нарізаємо круги. Ксюша знімає все, що бачить. Бачиш теж. Квіточки які. Такі, як в Бразилії, ми побували постійно, дешевша грязь в горшках. Пам'ятаєш? Боже, ці квіти, я їх навіть брала, просто вони були... Просто від них їх Реально. ділять. Да. Можна було всю, до нашого якого там 9-го поверху можна всю стейс виставити було. От. Ну, так і все, в принципі. Так ми повечеряли. Тут якийсь магазин срібла, золота, срібляні Може Сані рамочки, купити чашечку, у нього вже ложечка є, чи Саньки чашечку купити від нас? Тоді срібну вже буде чашечку, колекція, так. срібну ложечку, і срібну чашечку Бабуся подарувала. і заварку для чаю. А де ще срібна заварка для чаю? Ну, тож, по-моєму, вона. Чи то просто погремушка. Я не знаю, що ти. Я без окулярів не бачу. Я не бачу дирочки з цієї сторони, з тої. Я не знаю, що це. Бачиш, це срібло. Такі красиві ці на шию. Вакаля-каріко. Кури Ксюшини. Це мої. Собаки, ксюри і свині. З крилами. От свиня з крилами це класно. Ти побачила свиню з крилами? Побачила, господи, який. Вона кришка з зеленими крильцями. І крабики, красиві речі у них беруть. Окей. Все, двигаємось до нас. Повертаємось вже. Дивіться, Девід Ярман. Юрман. Ну що, А я думала, одну букву поміняти буде наше прізвище. одну не вийде. Я зрозуміла вже, я помилилась. Але красиво. Мабуть, дизайнер може. Давід Юрман пропонується всюди, його рекламують всюди. Я виїжджаю з роботи, там висів великий плакат. То його Реклама. розкручують, Да. ми йдемо якимись затворками, я все підряд знімаю. Якими Стовби сутворки? красиві. Стовби красиві. Ну, Банк 3. Зараз вийдемо знову на прасу. За ремонт. Тут он, Ремонт. бачиш, який підвал у них. Підвал красивий, але ні, який підвал. Короче, у цього будинку величезний підвал. Те, що вони кажуть, що хлопці, коли ви ходите тут, ви ходите Вчора розказувала на другому поверху. Да, що тут повно катакомб, пещер, тут ще поверх під низом цього.
Ну супер, подивитись. Блін, де мене було відкриття, що мій телефон знімає 4 кіні. Ти що? Я не знала. Там наша стоянка, кстати. Так не думаю, я тут до неї буду повертати. Ну просто тут же ж по дорозі йти не будеш, то пройдемо через прасу. Окей. Опять. Якби ми тут залишились на тиждень, ми б вивчили все місто. Ксюша почала водити. Екскурсії. Вона познайомилась з 3 привидами. З одним стала собутильником. І потім пройшла б екзамен на гіда по привидам. Sons of the American Revolution. 250 років. of American Freedom. Це буде наступного року. Але бачиш, як вони вже підготовані, вже у них все стоїть, вже. Да. Ну, от. Ото таке. He said his was Tuesday, so his was І так, нам Порівняно з Майами, тут дуже дешеві публічні паркінги. Так. Ще дешеві. Є місця, де дорога їжа, є місця, де дуже пристойна їжа. і тут це недорого. Що ми знову? Я думаю, нам- Знову шукаємо паркінг. Дуже привітні люди. Що у нас ще тут класне? Нам треба купити другий мікрофон. Я знаю. Я 100 баксів. Що, мікрофон? Да. Серйозно, це Іра? Другий мікрофон $100. Мені дурно. Вон наш паркінг, нарешті знаєш. Чекаю наступного дня народження. Бррр. Бійте. Ну, там тарахтелка почала тарахтіти. Я розумію. О, Це серйозно? ну серйозно, ну я подивився на цьому, на Амазоні, кажуть, $100. Другий мікрофон. Вау. Я просто в шоці. Життя воно дороге, Ксюша. Є інше, яке недороге, але це не життя. Я просто в шоці. Ви зайшли наш паркінг. В якому не працює ліфт. Коротше, пік сезону. Ми не очікували, що нас такий презент шукає. Що ти робиш? Ми просто не могли навіть уявити собі, що таке буває. Але мікрофон у тебе. Да, мікрофон в мене, Ксюша розповідає. Ми зупиняємося, я виходжу з машини, дивлюсь на це і кажу, Ксюша, це твоє. І ще й флоридські номера. Просто бімба. Леопардові лосінки відпочивають спокійно, курять в сторонці. Цікаво, багато вона знаходить цих листочків. Купимо. Леопардові лосінки нервно курять в сторонці. Боже, яка красива. А взагалі-то, розкажи, куди ми приїхали і чого? Ми приїхали в Historic District, ми тут вчора проїжджали. І Ксюша побачила лампи, які стоять на цьому. І ми їдемо, тихенько їдемо. Ксюша каже, лампи, лампи, лампи! Ми повернулись, стали тут. Не можна становитися, але ми стали. Тут будинки 18 століття. Окей? Ми ще не доїхали до того Historic District, він туди далі. Тобто це ще перед Historic District. Да, але ну все те ж саме, ну ти ж бачиш, вони одного типу будинки. Іншого часу ми не знайшли, ми були зайняті весь час. Вночі, тільки вночі можемо вам показати. Треба перейти взагалі-то на ту іншу сторону. і Навіщо? показати. Щоб показати, я так нічого не показую. Вік. Почекай, ні, ми знімемо. Ну так
Назад підемо по тій стороні. Окей. Коротше, там далі, як ми їдемо до свого готеля, там куча таких порогів зроблено. Які молодці люди. Просто шикарно. Як ти думаєш, можна зайти Ну. зняти? Не переходь, а можеш піднятися. Піднятись можеш, але не переходь людину. Окей. Яку частину не переходь, ти не зрозуміла. І що ти їм знімаєш? Давай. Ну що, Тут такі красиві квіточки є. там лампа. О, там лампа така. Красива лампа. Ксюша від неї просто, ну, Лампа Тіфані в шоці. називається. Окей. І там О. у них качеля. І там І ще дві качеля, і ще лампи стоять. Які молодці. В общем, молодці. При тому тут зроблено просто як кімната. Зайди ось. Так, ну зроблено красиво, гарно. Порч, гарний порч. Тут порча в Майамі я не бачу. А тепер ми перейдемо на другу сторону і познімаємо просто ці будинки. Тут якась школа чи щось таке, ну, схоже. Бек'ярд Парковка школи. якась. Да, парковка школи. Ну, ось ці будинки. В Їх цьому ціла будинку схоже, вулиця. що нікого нема. Їх ціла вулиця. От ми їдемо і всі такі будинки. До самого нашого готелю. Оказується, я все хотіла потрапити в цей Historic District, а здається, у нас готель в ньому. Ну, Трошки. ні, готель у нас напроти бази. А. Да. Як красиво живуть люди. Тому в мене таке відчуття, що в тому будинку теж ніхто не живе. Або В вже тому сплять. ніхто, ну, може сплять, а може ніхто не живе. А тут, Тут живуть, так. Тут видно, живуть. що це вікна всюди. тут теж живуть, тут теж живуть. Яка краса. І кожен день, коли ми їдемо з готеля із центру в готелі, я цим насолоджувалась. Тут всі вулички такі, отак куди не підеш, тут всі такі вулички. От далі йдуть будинки. Почекай, почекай, мене ще камера не повернулася, вона так швидко не повертається. Не влазь в камеру. Де камера не повертається. От. Ксюша від цих будиночків бовдіє. Я вже навіть спланувала, як можна на старості тут жити. Ні. Вітя проти каже, для Масі немає у нас місця. Ну, на нашій старості Масі вже не буде, але буде інша Мася, ну ладно. А чого ти так кажеш? Собаки до 30 років можуть жити. Да, звісно. Я не хочу про таке думати. Ну, хочеш, не хочеш, а. Окей, ось наша Ось рибка. наша рибка. Все. Ми від'їжджаємо. Далі їдемо. Там такі сходи красиві. І там І там краса. Всіх умов життя. Фотографуй її просто. Ми такого ще ніколи не бачили. Це просто судьба.